Слава Україні! Ви знаєте, чесно кажучи, мені дуже прикро, що на Херсонщині росіяни втратили лише один К-52. Ну, прикро, дійсно. Летіло три, а знищили один. Причому зробили це самі. От якби три з трьох, оце було би круто. Я би сказав, що протиповітряні підрозділи на Херсонщині ворожі ППО працюють добре. Ну нічого, у них все попереду. Хлопці, збивайте один одного і далі. Ну, повертаючись до нашого міста та нашої області, ніч в Одесі та регіоні пройшла без сигналів повітряної тривоги і без обстрілів. Після того, як напередодні ворог наніс масований ракетний удар по двох наших районах. Слава Богу, немає постраждалих. Отож, не забуваємо виконувати правила під час повітряної тривоги. Люди, що перейшли в укриття, врятували собі життя. Не забувайте також про мінно-вибухову небезпеку на Чорноморському узбережжі, на пляжах та у морі. Бережіть себе та своїх рідних. А наші сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання, проводять заходи з бойової підготовки. І якщо ви інколи чуєте якісь бойові звуки, знайте, це працюють наші. Вчаться, тренуються, аби знищувати ворога. І не пускайте в душу страх, тому що саме страх – це те, на що розраховує ворог, коли наносить ракетні удари або загрожує нам з моря. Бо якщо пустимо страх, то все, можна здаватися. А ми здаватися не збираємося. Шостий місяць після повномасштабного вторгнення. Ми не лише вистояли, ми йдемо і звільняємо наші тимчасово окуповані території. І це добре. Але теж не треба перебільшувати очікування, тиснути інформаційно на наші Збройні Сили. Вони працюють, працюють добре і про все повідомлять часом. Разом з нами. Отож, слідкуйте за новинами протягом дня. І ще раз кажу, не допускайте занадто великих очікувань. Все має бути в режимі реального часу. Але з надією та сподіваннями. Ну і про страх нагадую. Не пускайте страх. Страху немає. Це наші внутрішні перепони. Отож, працюємо далі. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Кожен на своїй ділянці. Я бажаю усім тихого і продуктивного дня. Бо Україна понад усе. Бо ми сильні. І ми переможемо. Я це знаю. Так само, як і ви. Слава нації! Смерть ворогам!